Копієчні дрони проти танків та систем ППО за десятки мільйонів доларів. Українські захисники винайшли справді нове слово у військовій справі. Дані Осінт-аналітиків показують, що близько 35% цілей ЗСУ знищують за допомогою FPV-дронів. Тільки за місяць із 17 вересня по 17 жовтня Сили оборони з їх допомогою знищили 146 одиниць техніки РФ вартістю 141 мільйон доларів. Це при тому, що самі FPV-дрони в середньому коштують 400 доларів за штуку. Їх збирають навколо універсальної рами із найдешевших компонентів, які тільки можна знайти. У FPV-дронах використовують значно бюджетніші двигуни, систему управління та камери, ніж у промислових, розвідувальних БПЛА або серійних «Мавіках». Вартість FPV-дрона в 12 разів менше за вартість протипіхотного американського безпілотника – та у 200 разів за вартість американського баржуючого боєприпасу. Керують FPV-дронами не за допомогою планшетів, а за допомогою відеоокулярів та пульта. Командири кажуть, з нуля підготувати оператора такого БПЛА досить важко, тож зазвичай ними управляють вчорашні геймери. Причому українські оператори в цій справі досягли неабиякої майстерності. Ось, наприклад, відео від 46-ї окремої аеромобільної бригади. Під час заходу на ціль безпілотник випадково зачепив перешкоду, внаслідок чого спрацював запалювальний боєкомплект на дроні. Але воїн майстерно, вже з палаючим снарядом, облітає танк з іншого боку і вражає ціль. Здебільшого FPV-дрони знищують автомобілі, спецтехніку та легкі броньовані машини росіян. Однак трапляються і жирніші улови – дорогі танки або комплекси ППО. Наприклад, минулого місяця найдорожча втрата окупантів – комплекс ППО «Тор» вартістю 60 мільйонів доларів. Ще раз нагадаємо, його вразив безпілотник, який коштує 400 доларів. Також до російських втрат техніки вартістю 141 мільйон доларів не порахували кілька важливих цілей, які уразили протягом останніх кількох днів. Так, 19 жовтня під Авдіївкою 59-та бригада знищила FPV-дроном російську вогнеметну систему «Сонцепьок» вартістю 15 мільйонів доларів. А вчора захисники України знищили ще одну таку установку. FPV-дрони набули широкого розповсюдження в українській армії рік тому. Однак, на жаль, на сучасній війні не можна довго приховувати жодну технологію. Тож з літа ці безпілотники стали використовувати і росіяни.